Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час подивитися на синоптичну мапу двох вихідних. З вами Яна Кондратєва. Сьогодні я ваша погодна фея. Сонце активне, але не шкідливе. Ультрафіолетовий індекс від 3 до 5. Найпотужніший вплив з 12 до 16 години дня. Зверніть увагу, Дніпропетровщина входить в період високого атмосферного тиску. Він почнеться в суботу і триватиме не менше тижня. Наступний тиждень у Дніпрі бачу переважно сухим і сонячним. Вересень цього року працює у стилі м'якого міжсезоння з акцентом на тепло. 12-13 вересня в обласному центрі панує високий атмосферний тиск і температура повітря 27-28 градусів вище нуля. Вранці та ввечері 16-18 із плюсом, опадів не передбачаю, а вітер лагідний. Південь регіону отримує класичні яскраві вихідні. Марганець і Нікополь – у вас дуже ясне сонце та ідеально чисте небо. Гарні будуть світлини в тих, кому пощастить мати відпочинок на природі. Температура повітря в суботу і неділю приблизно однакова – 26-28 найвища в день і 19-21 вранці та ввечері. Єдиний погодний мінус – надвисокий тиск. Західні сусіди, Жовті Води і Кривий Ріг уявили себе південними курортами. Погодна карта точно така, як і у марганчан. Максимальна температура повітря у суботу і неділю – 25-27 градусів тепла. Вранці та ввечері – 17-18 із плюсом. Північно-східний вітер може розігнатися до 10 метрів за секунду, але то і вся його потужність. Кам'янський, Павлоград і Новомосковськ – ваші вихідні теж можна було б назвати казковими, якби не сумнозвісний тиск атмосфери. Надмірний він і тут. А решта факторів – приємні та надихаючі на мандрівки. Температура повітря – 26-28, вранці та ввечері – 18-19, вище нуля. Без опадів, хмар і вітру. Цього року несказанно пощастило народженим 29 лютого і забобонним програмістам. Їхнє професійне свято відзначається завжди, але тільки у високосний рік. Воно припадає на 12 вересня, а у всі інші – на 13. І завжди це 256-й день року. Для мене програмування – темний ліс, тож дізналась сама і вам розповідаю. 256 – символічне число, воно тісно пов'язане з комп'ютерами. Але більше я пояснити не можу, то просто прочитаю. 256 відповідає кількості чисел, які можна представити за допомогою одного восьмибатного байту. Точно знаю, що це така одиниця вимірювання обсягу даних. Але далі не розпитуйте, краще знову розповім про погоду. Але вже у понеділок. Програмістів із професійним святом, дніпрян із Днем міста, а всіх разом з вихідними. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!